Африканську культуру та європейські обличчя поєднав вінницький митець у арт-проєкті «Маскування». Художник Олександр Никитюк створює маски із пап'є-маше. На це його надихнула поїздка до Південної Африки. Там подібні маски використовують як оберіги для відлякування хвороб. У Вінниці ж арт-проєкт вирішили поєднати із конкурсом. Детальніше розкажемо у сюжеті. Папір, фарби, клей, шаблон та фантазія – весь арсенал вінницького художника Олександра Никитюка. За допомогою цього набору митець створює ось такі африканські маски на український лад. Наклеюємо пап'є-маше. Пап'є-маше наноситься – це папір, звичайний папір, який вимачується в воді спеціальній і накладається на пошаровану маску. Коли воно висихає, ми ґрунтуємо його ПВА. І ґрунтуємо акрилом, знімаємо, і далі процес вже йде творчий. На виготовлення однієї такої маски потрібна одна доба. Свій арт-проєкт художник назвав «Маскування», на створення якого Олександра надихнула поїздка до Південної Африки. Розповідає, там такі маски використовують як обереги для відлякування хвороб, тож вирішив поєднати культури різних народів в контексті боротьби з пандемією. Тепер, в часи пандемії, коли ми всі теж ходимо в масках, ми всі замасковані, і ці маски мають теж на меті відлякувати ці хвороби в цю пандемію, щоб хоч якось, гіпотетично, скажімо так, ми можемо це вірити, можемо не вірити, але ці символи, вони ж працюють. 15 таких масок митець презентував у одній із вінницьких кав'ярень. Зображення масок нанесли і на стаканчики для кави. Цей стаканчик ми зробили власне з такого матеріалу, що він міг залишитись як сувенір. Він не розмокне, не розтане, тобто випивши напій, ви можете сполоснути його там водою і зберегти собі на пам'ять. Відвідувачам закладу пропонують не лише ознайомитися з проєктом, а й створити власний ескіз. Я просто люблю зелений колір, тому, в принципі, я почала з нього. Яскравий, настрій чудовий, то чому б не передати це в такому форматі? Я думаю, це просто буде дуже яскрава маска, яка буде передавати мій емоційний стан. Задоволена. Я себе не можу назвати творчою людиною, але мені нереально подобається. Я думаю, я ще б не раз би спробувала. Олександр Никитюк розповідає, готовий малюнок потрібно підписати та вказати свої контакти. Відтак, на завершення конкурсу власники найоригінальніших ескізів отримають мистецькі подарунки. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.